Доброго вечора. 20:30 на годиннику. В ефірі підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. 4-й випадок захворюваності на ботулізм зафіксували на Хмельниччині від початку року. Учора у Волинському окружному адміністративному суді розпочався розгляд справи за позовом Державної екоінспекції Хмельницької області до товариства з обмеженою відповідальністю «Понінківська картонно-паперова фабрика «Україна». 200 балів на ЗНО з англійської мови набрала випускниця Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького Катерина Булеза. 4-й випадок захворюваності на ботулізм зафіксували на Хмельниччині від початку року. Про це повідомила лікар відділення Організації санітарно-гігієнічних досліджень Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Зоя Мамонтова. За її словами, хворі казали, що вживали м'ясну та рибну продукцію власного виготовлення. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. Петро Кушнір перебуває у реанімаційному відділенні Хмельницької інфекційної лікарні з діагнозом ботулізм. Чоловік каже, ймовірно, отруївся м'ясною консервою домашнього виробництва. Голова почала крутитися, таке ошо. Перележав я до рання, рано встав, все нормально, поїхав жінкою на губи. На гриби? Так, на гриби. Приїхали, вже кажу до жінки, що щось мені... Погано, я погано грибі бачу. Давай сідаємо, їдемо додому. До фельдшера села Лисець Дунаєвецького району він звернувся за два дні після споживання консервованого м'яса зі скаргами на поганий зір та сухість у роті. Почало дуїтися в очах. І того я сюди, тому з Дунаю відправили сюди. Поїхали в віці з Хмельницька, десь не знаю де, там жінка з дочкою їздили, привезли сиворотку, там вкапали, і тоді привезли сюди вже, ніби виходив понеділок сюди. І тут так само докапають. Пацієнта доставили до інфекційної лікарні обласного центру у важкому стані з явищами інтоксикації організму, каже завідувач відділенням анестезіології та реанімації медзакладу Валентин Бавровський. За його словами, період одужання може зайняти 2-3 тижні. Йому вводились антиботулінистичний анатоксин, ну і специфічна антибактеріальна терапія, інфузіонна терапія. На сьогодні стан покращується. Думаємо, що буде добре, будемо завтра-післязавтра переводити його в відділення загальне. Прояви хвороби починаються з сухості в роті, погіршення зору, двоєння в очах. Потім починаються закрипи і спазмуються м'язи горла. Людина перестає ковтати, потім йде спазм діафрагми, що спричиняє смерть, каже лікар. Додає, анатоксин від ботулізму канадського виробництва, який діє на всі типи збудника хвороби, у лікарні є в достатній кількості. Є у нас вже поставили державні поставки, у нас є анатоксин протиботулінистичний. А він достатній кількості? Так. Зараз достатній кількості. У нас в відділенні перший випадок, але в лікарні це не перший випадок. Там були більш легкі випадки. Збудник ботулізму широко розповсюджений у природі, каже лікар відділення Організації санітарно-гігієнічних досліджень Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Зоя Мамонтова. За її словами, він гине при температурі 100 градусів за 20 хвилин, тому потрібно ретельно мити та піддавати термообробці продукти харчування. Якщо продукти недостатньо промиті, зокрема, при приготуванні консервів. Причому зберігаються вони, консерви, без доступу кисню. Отут і розвивається ботулотоксин. Я б радила навіть утриматись від вживання консервованої продукції чи риби, засолених в домашніх умовах, тому що тут приготувати ці консерви з дотриманням технологій, як це робиться на виробництві, практично неможливо. Зоя Мамонтова додає, минулого року було зафіксовано 8 випадків захворювання на ботулізм від вживання продукції домашнього виробництва, 4 з яких пов'язані із вживанням м'ясної консерви, 3 з засолом риби і 1 із вживанням в'яленої риби. За останні 5 років смертельних випадків від ботулізму в області не фіксували. Леся Боровець, Віктор Кривий. Розгляд справи за позовом Державної екоінспекції Хмельницької області до товариства з обмеженою відповідальністю «Понінківська картонно-паперова фабрика «Україна» розпочався учора у Волинському окружному адміністративному суді. Позивач просить у суду призупинити діяльність підприємства через численні порушення вимог природоохоронного законодавства і забруднення річок Хомора і Случ. Відповідач вважає позов необґрунтованим, а звинувачення безпідставними. Суд відбувся у Луцьку. Що вирішили на засіданні, далі у матеріалі.
Пів-11 ранку до Волинського адміністративного суду приїхало півтора десятки членів громадських організацій з Новоград-Волинського і СМТ Першотравенська Житомирської області. Анна Муравська четвертий рік відстоює своє право на чисте довкілля. Неодноразово робили перекриття дороги, робили мітинги, пікети, робили акції під стінами фабрики, мали круглі столи у Міністерстві екології разом з представниками з Новограда-Волинського. Олександр Коваленко з СМТ «Першотравенськ» розповів, підприємство систематично зливає стічні води у річку Хомора. За його словами, неодноразово відбувався масовий мор риби. Нині у водоймі її майже не лишилося. Нижче скиду було виявлено в річці ртуть, марганець, цинк, фосфор. Ну, дуже багато чого, почти ціла таблиця Менделєєва була виявлена. Вони говорять тільки, що вони використовують крохмал. А вище скиду, все в нормах, в межах норми. Ви подивіться, що тут робиться. Подивіться, що тут робиться. А тут було каміння, тут раки водилися, тут риба водилася. Підприємство, розташоване у Хмельницькій області, несе загрозу й довкіллю сусідньої Житомирської, каже Олександр Навроцький із Новоград-Волинського. Продовжує, стічні води картонно-паперової фабрики знищують не лише рибу, а несуть небезпеку жителям населених пунктів вниз по течії річок Хомора і Случ. На місцевому рівні, навіть в Новограді, тобто, заборонили купатися в річці дітям. Тобто, ну, якби, по якості води так само в нас дуже мало людей, хто ризикує пити з крана воду. Якби всі зазвичай п'ють бутильовану воду. 5 квітня цього року зафіксували порушення правил очисних споруд, не здійснювалася аерація в аераційному ставку, що свідчить в принципі про неналежну очистку, біологічну очистку. І в кінці кінців це підтверджується результатами вимірювань, інструментально-лабораторних вимірювань. На перше судове засідання у справі приїхали представники Державної екоінспекції Хмельницької області і представник Понінківської картонно-паперової фабрики. У клопотанні про додання до справи третьої особи представника Держекоінспекції Поліського округу суддя Руслан Денисюк відмовив. Підстав, визначених кодексом адміністративного суду щодо залучення саме в даному позовному як представника третьої особи, яка не заявляє самостійника, відсутні. Вони не захотіли долучити колою Поліського округу, і ми розуміємо, чому вони не захотіли долучити. Тому що колою Поліського округу привезла ще докази, які були трошечки більш аргументованими, ніж ті докази, які на той момент вже надала Хмельниччина. А в тих аналізах було знайдено миш'як, була знайдена ртуть, був знайдений фосфор, марганець. Там такі складні, страшні хімічні елементи, які сьогодні ми не знаємо, чим ми дихаємо. Представник Державної екологічної інспекції в Хмельницькій області Олег Сліпчук розповів, керівництво картонно-паперової фабрики неодноразово порушувало правила експлуатації очисних споруд, не дотримувалося умов спеціального водокористування, що призвело до екологічної катастрофи. Юрист підприємства називає позов необґрунтованим, а звинувачення – безпідставними та заперечує причетність фабрики до забруднення води. На запитання, чи ефективно проводиться очистка стічних вод, відповів «так». Що стосується технічних питань, я не компетентний вам дати відповідь. Заслухавши обидві сторони, суддя Руслан Денисюк постановив представників позивача чітко сформулювати позовну вимогу, а відповідача – надати документальне підтвердження проведення переоснащення очисних споруд на фабриці. Для цього оголосив перерву до 23 липня. Водія, якого підозрюють у скоєнні дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої один пасажир загинув, п'ятеро травмувалися, взяли під варту. Про це повідомила начальник сектору комунікації Головного управління Національної поліції в області Інна Глега. Нагадаю, дорожньо-транспортна пригода трапилася учора на автодорозі М-12 з сполученням Хмельницький-Тернопіль поблизу села Малиничі Хмельницького району. За словами Інни Глеги, 29-річний водій автомобіля ВАЗ-21099, перебуваючи у стані сильного алкогольного сп'яніння, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з автомобілем «Chevrolet Aveo» під керуванням 70-річного жителя міста Волочиськ. У результаті водій та двоє пасажирів ВАЗу травмувалися, як і водій «Chevrolet» та його дружина. Ще один пасажир ВАЗу від отриманих травм помер у лікарні. Випускниця Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького Катерина Булеза набрала 200 балів в ЗНО з англійської мови. Як готувалася дівчина до екзамену та який виш обере випускниця, дізнавався Андрій Гуменний.
Катерині Болезі у підготовці до ЗНО з англійської мови допомагали фільми і музика на англійській мові. Практикувала англійську тим, що я дивилась фільми, серіали, слухала музику, навіть почала читати книжки. Я думаю, це теж була невід'ємна частина підготовки, тому що так я дізнавалася саме живу англійську мову. Дівчина каже, не думала, що можна отримати 200 балів на ЗНО. Я ніколи не сприймала це як реальність, думала, ну, помрію собі, отримую там 190+, і так і буде. В 5:06 ранку я зайшла в свій особистий кабінет, і перше, що я побачила, це 72 тестових бали із 72. На цьому я вже видихнула, що це точно 200. Я була дуже рада, але це був ранок, тому я ще не дуже зрозуміла, а вже потім, коли розказала мамі, татові, тоді я вже така в мене була ейфорія. Допомагала у підготовці до ЗНО і менторка-наставниця Оксана Науменко. Період підготовки спілкувалася виключно англійською мовою, розповідає Оксана Науменко. Ми спілкувалися 99% часу англійською мовою. Вона каже, інколи навіть було трохи соромно їхати в громадському транспорті. І тут, коли дзвонить один чи інший викладач, якби ти розумієш, що ти все одно повинен відповісти німецькою чи англійською. Але це і класно, що вона зразу занурюється в те середовище. Крім німецької і англійської мови, Катерина Болеза ще планує вивчити одну мову. Було б цікаво зійти зовсім в бік і вивчити якусь китайську, але побачимо, як складеться далі. На Хмельниччині цьогоріч лише троє випускників здобули максимальний бал із ЗНО. З англійської мови це випускниця Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького Катерина Болеза. Математику склав на максимальний бал шепетівський випускник НВК номер 1 Віктор Цвіль. Із хімії набрав 200 балів випускник Хмельницького ліцею імені Артема Мазура Михайло Бойко. Про це розповіла методист Вінницького регіонального центру оцінення якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, минулого року таких випускників було шестеро. Андрій Гуменний, Юрій Чорний. Юнацька футбольна команда 2003 року народження «Поділля Хмельницький», яку тренує Олександр Ірклієнко, перемогла на міжнародному футбольному турнірі у Болгарії, повідомляє заступник президента Хмельницької обласної федерації футболу Микола Кузнєцов, який каже, хмельничани змагалися з трьома болгарськими командами та в усіх перемогли. Це Чорноморець Варна, команда Суворова і Спартак Бальчик. Значить, всі три ігри наші хлопці виграли, і можна сказати навіть, що з вагомим перевагою, самі рахунки за себе говорять, 6-2 і 3-0. Ну і в третій грі вже болгари між собою, напевне, переговорили, дали нашим хлопцям бій, але все ж таки перемога була на нашому боці з рахунком 3-2. Микола Кузнєцов каже, спортсменам важливо не втрачати у міжсезоння форму та використовувати можливість позмагатись з командами-ровесниками інших країн. Такі турніри дають психологічну перевагу для тих, які приймають в них участь і тим більше перемагають в них. Чому? Тому що якщо ми приймаємо участь на території України, наприклад, да, ми з тими хлопцями, які вони вже не один рік грають, зустрічаються, вони вже більш-менш їх знають, а уявіть собі, що це ну, інша країна, інші люди, інші звички. В очах відображалось те, що вони хвилювалися тут. А потім вже по мірі того, якщо вони вже забивали гол і вигравали першу гру, тоді ну, і я скажу, що й досвід набагато більше, якщо грають в таких от, турнірах, змаганнях. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. На все добре.